Нова марка – новий символ перемоги. У Дніпрі погасили ще одну поштову марку. Її присвятили захисникам та захисницям. Тим, хто вже 492 дня боронить нашу землю. І тим, хто віддав своє життя за суверенну і незалежну Україну. Одним з перших придбав марку і наш Даниїл Ніколаєнко. Нову поштову марку присвятили річниці визволення острову Зміїни. Рівно рік тому наші герої вигнали звідти окупантів. Присвячена нас саме співробітникам ГУР Міністерства оборони України. Про їх операції дійсно стає відомо трохи згодом. І такі спецоперації, як звільнення острова Зміїни, звільнення Харківщини, аеродром Гостомельці, рейди на захоплену Азовсталь. Тобто визволення полонених – це всі ті операції, які допомагають нам йти до нашої перемоги. Тавро «Слава силам оборони і безпеки України» продовжує випуск марок «Слава Збройним силам України». Автор – заслужений художник України Олександр Охапкін. Загальний тираж – 1 075 000. На Дніпропетровщину виділили 42 тисячі примірників. Марка багадійна, як ви знаєте, вартість марки – 30 гривень. 7 гривень з кожної марки підуть на озброєння, на яке буде надасть помсту за Російської Федерації за напад на нашу країну. Спочатку повномасштабного вторгнення «Укрпошта» випустила 19 патріотичних серій. 7 з них – благодійні. Кожна марка – це скарб, запевняють філателісти. Історичну цінність вони мають вже наразі. Ви розумієте, що таким випуском таких марок «Укрпошта» якби дає підтримку нашим Збройним силам, яким зараз конче потрібна підтримка в їх боротьбі з загарбниками. Дніпровським філателістам марка сподобалась. Пані Інна колекціонує тавро з 10 років. Каже, цю звичку перейняла від бабусі. Не пропускаю, оставлю внуку своєму, він буде своїм оставляти. Наша рідна Україна, наша історія, все так має бути. Працівники пошти вже анонсували нову марку. Її представлять 7 липня. А чому вона буде присвячена, організатори тримають у секреті. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».